Рада вітати вас. Час погоди на телеканалі «Місто». За прогнозами метеорологів, в Україні переважатиме хмарна погода. Скрізь пройде сніг, лише на півдні країни можливі дощі зі снігом. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 4 градусів морозу до 5 помірного тепла. Переважатиме південно-західний поривчастий вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію в кожному регіоні України пропоную дізнатися за мить. У центральних областях України очікується хмарна сніжна погода. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 2 градусів морозу до 2 помірного тепла. Термометри у Вінниці покажуть 0 плюс 2. У Кропивницькому та Черкасах буде від 0 до 2 морозу. На півдні країни очікується хмарна сніжна погода. Дощі зі снігом пройдуть у Сімферополі. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 2 градусів морозу до 5 помірного тепла. Термометри у Запоріжжі покажуть 0-2. Близько нуля буде у Миколаєві, Одесі та Херсоні. У Сімферополі повітря в день прогріється до 3-5 градусів. У східних областях України пройде сніг. Температура повітря загалом коливатиметься від 1 до 4 градусів морозу. Отже, температура повітря у Дніпрі та Донецьку становитиме 1-3 градуси нижче нуля. Мінус 2, мінус 4 буде в день у Луганську та Харкові. На заході України переважатиме хмарна погода. Сніг пройде в усіх без виключення областях. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 0 до 2 градусів помірного тепла. Термометри у Львові, Івано-Франківську та Луцьку покажуть 0 плюс 2. Близько нуля буде в Ужгороді, Чернівцях, Тернополі та Хмельницькому. Від 0 до плюс 2 очікується в день у Рівному. На півночі України новий день буде хмарним, синоптики прогнозують сніг. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 0 до 2 градусів морозу. Отже, термометри у Києві, Житомирі та Чернігові покажуть близько 0 градусів. Від 0 до 2 морозу буде в день у Сумах. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині переважатиме хмарна погода, також очікується сніг. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 2 до 9 градусів морозу. Про погоду у Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці, Хоролі, Миргороді та Решетилівці зафіксують 5-7 градусів морозу. Мінус 6, мінус 8 очікується у Шишаках. У Диканці від 7 до 9 градусів морозу. Погода буде хмарною, сніжною. Температура повітря у Машівці становитиме 7-9 градусів морозу, а вдень у Нових Санжарах від 6 до 8, нижче нуля. Мінус 5, мінус 7 очікується у Кобиляках та Козельщині. Метеорологи прогнозують хмарну погоду без опадів. Термометри у Карлівці та Чутовому покажуть 7-9 градусів морозу. Мінус 6, мінус 8 очікується вдень у Котельві та Зінькові. Погода буде хмарною, у Зінькові можливий сніг. Температура повітря в Оржиці становитиме 3-5 градусів морозу. Мінус 2, мінус 4 буде у Семенівці. Від 4 до 6 градусів нижче нуля очікується у Глобуному та Кременчуці. У Горішніх Плавнях від 5 до 7 морозу. Метеорологи прогнозують хмарну сніжну погоду. Температура повітря у Гадячі становитиме 6-8 градусів морозу. Мінус 4, мінус 6 буде у Лохвиці, Ловнах та Чорнухах. Вдень у Пирятині та Гребінці має бути від 3 до 5 градусів нижче нуля. Погода залишиться хмарною, скрізь пройде сніг. У Полтаві у суботу, 12 січня, синоптики прогнозують хмарну погоду, можливий сніг. Температура повітря по місту вночі становитиме 10-12 градусів морозу. Вдень має бути мінус 1, мінус 3. Переважатиме південно-західний поривчастий вітер 7-12 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. Взимку 12 січня 1878 року у Харкові народився Гнат Хоткевич, український письменник, композитор, громадсько-політичний діяч. Він заснував перший український робітничий театр, познайомивши глядача з класикою української літератури. Залишив нащадкам чудові повідання, повісті, новели, романи та музичні твори. У цьому році Україна відзначатиме 141-ю річницю від дня народження письменника, музиканта та етнографа Гната Хоткевича. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Сміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Міста».